Россия хотела забрать Крым и Донбасс еще в августе 1991 года. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко перед вручением государственных наград выдающимся украинцам к 25-й годовщине независимости Украины. Порошенко отметил, что сейчас Украина противостоит врагу в несколько раз сильнее и мощнее, но наша страна выстояла. Буквально за лічені дні після проголошення акту про незалежність до Києва одразу же примчала російська делегація по Крим і по Донбас. Я думаю, що це навіть не всім відомо. Тож ми, дорогі мої, маємо тверде право на дуже високу самооцінку. Наша держава витримала напад ворожої сили, яка простягається на 1/6 суходолу, яка ця сила на армію витрачає, уявіть собі, в 20 разів більше, ніж це можемо дозволити собі ми.